коллектор помитий, витертий. Прийшла нова прокладочка гумова. Пластикова частина колектора, алюмінієва вже прикручена до двох головок. Пластикові кій. Подача в повітря. Маємо прокладочку. Дивимося, як вона тут тусується. Якщо згідно форми, то отак. Все добре підійшло. Колектор знімався дуже багато разів, вже її ставили на герметик. Нема потреби, як і раніше казав. Прокладка тирчить набагато далі флянця колектора, вона вижимається без проблем, з невеликим зусиллям, 10 ньютонометрів вона крутиться, як там книжечка пише. В колекторі зроблений отвір для середньої форсунки першого банка для шланга, щоб вивезти. Можна ставити колектор на місце. Алюмінієва частина колектора прикручена до головок, зажата динамометричним ключом, вона вже шлангами, шланги Паркер, всі фішки на форсунки, на діті, доступ там мінімальний, потім не можна буде поправити. Треба завжди перевіряти, катушки так само, зажато динамометричним ключом свічі, катушки теж на діті, якийсь тут є дротик, не знаю, хто тут що робив, треба буде, то розберемося. Колектор не мажем, гумова прокладка нема потреби, виводимо зайві шланги на бік, ті, що нам не потрібні, щоб вони десь не попали під колектор. Даний момент. Беремо цього шланжечка, що нас цікавить безпосередньо. Середній отвір. Перевіряємо, щоб нічого не попало під колектор. Чи все надіто. Бо вже назад буде друга, тільки знову з повною розборочкою. Вставляємо шланжика. Вільно має проходити. Отвір сверлиться такий, що він вільно проходить. Не створював ніякого дискомфорту при установці. Там на колекторі ще був задній болт, може його наживив? Ні, нема. То ще може бути такий нюанс. Він не стає. Вентиляція картерних газів. Можна зразу її надіти. Отак. І акуратно дивимося, куди йде той шланжик. Що заважає, що не заважає. Впирається в заднє направляюче колектор. Не треба надівати, певно, строго вертикально, щоб не було ніяких. Отак. Якщо так попробувати, то він ходить там вільно. Вон шланжик. Теж, в принципі, напроти отвора. Він для того, щоб тут можна було закріпити форсунку. Перевіряємо ще раз прокладку. Прокладка на місці. Все добре. Все добре. Так, колектор тут прикручується разом з планочкою. Такого плана, на якому, на якій вакуумні клапанці. От вона стоїть. Болтики всі складені були. Ой, тут у нас коробочці. Так і є. От вони шайбочками. Наживляємо. Наживляємо і не дотягуємо, щоб можна було наживити заднього болта. Задній болт стояв один. В самій нагруженій частині колектора. Там, де він важкий, де куча дроселів ставиться. Не знаю, чи... Так, перевірити, чи газові шланги себе нормально почувають тут. Нема ніяких для них, як мовити, ускладнень. Вроді все добре. Вільно вони тут рухаються. Форсунка планується одна тут, я думаю, десь в цьому краю. Одна тут. Всі решта прив'яжуться до вакуумних цих направлялок.
От всі не наживляться болти, зажимати їх нема потреби, то що може бути перекос. І не дасть зажати і наживити решта болтики. Той же стігранник. Зусилля в технічній літературі 1 кг 10 ньютон-метрів. Гаєчки тут були. Можна, в принципі, зажимати задній